Foreign Affairs of Ukraine and Chair of the National Commission of Ukraine for UNESCO, dear Еміне. Я б хотіла подякувати всім та звернутися до пані Еміне, заступниці міністра закордонних справ України, а також головуючи Національної комісії ЮНЕСКО в Україні. Madam Deputy Minister of Culture and Information Policy, dear Галина Григоренко, Your Excellency Mr. Mayor of Odessa, dear Геннадій Труханов. Шановна заступниця міністра з питань культури та інформаційної політики пані Галина Григоренко, а також шановний міський голова пан Геннадій Труханов. Dear honorary citizens of Odessa, dear Odessites, ladies and gentlemen, dear friends. Шановні гості міста, шановні одесити, шановні пані та панове. It is with a great emotion, great pleasure, but also great sense of responsibility that I stand before you today to mark the inscription of the historic center of Odessa on the World Heritage List of UNESCO. Я хотіла б зазначити, що наразі я маю великі емоції, а також велике відчуття відповідальності через те, що стою тут сьогодні з нагоди відзначення включення історичного центру міста Одеси до всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.